Дорогі мої учні, ви чудово знаєте, що життя ставить нам виклики. Виклики – це те, коли потрібно щось зробити, а не хочеться. Не хочеться, тому що це здається важким, неприступним, новим. А ви знаєте, що людина завжди лякається, коли треба зробити щось нове? Мені дуже-дуже хочеться, щоб ви не боялися викликів і допомогли собі розвинути сміливість, впевненість у своїх силах, навички роботи з освітніми інтернет-платформами, навіть незважаючи на те, коли вам не вистачає знань. Ви добре знаєте, що предмет англійська мова – один з найскладніших предметів для вивчення. Нам не вистачає мотивації, інколи бажання, натхнення. От давайте зараз ми це натхнення отримаємо, прослухавши наступну інформацію. Я пропоную взяти участь в онлайн-конкурсі, де немає переможців і переможених, де є цікаві призи, а головне – правильні відповіді. Цей конкурс, про який я зараз говорю, це онлайн-олімпіада з англійської мови від освітнього проєкту на урок. Їхати нікуди не потрібно, витрачати зайві гроші теж не потрібно, але можна отримати ті бонуси, про які я вам уже сказала. Забула додати важливий бонус – супергарна оцінка у журнал. Презент від вашого учителя-предметника. Ну що, зацікавилися? Тоді перейдемо до деталей. Гайда зі мною! Дорогі учні, і так, зимова олімпіада з англійської мови від освітнього проєкту на урок 2021 рік. А будемо говорити про організаційні моменти, як саме зареєструватися і побачити, що це не важко зробити. І так, перше, що на вас чекає, ви отримуєте від вашого учителя ось такий папірець. Що тут зазначено? Прізвище, ім'я, по батькові учителя, клас, олімпіада на конкурс на урок. Перший раз берете участь. Так, ми будемо перший раз брати участь, тому нас цікавить саме ця частинка ось цього квиточка. Да? Це ваш як пропускний такий квиточок для того, щоб можна було прийняти участь у олімпіаді. Відкрийте посилання, ось таке зазначено, так, і введіть пароль. Ось ваш пароль, яким ви будете користуватися. Якщо вже користуєтеся сайтом на урок, то відкрийте посилання теж і введіть ось такий код. Так? Але нас цікавить саме ліва частинка цього квиточка, цього запрошення для прийняття участі в олімпіаді. Йдемо далі. Що потрібно зробити наступне? У вікні вашого браузера потрібно набрати ось таке посилання на урок.ua/start. І вас перекине у вікно. Ось таке вікно, дивіться, вхід з паролем учня. Саме сюди, ось в це віконечко, впишіть сюди пароль. Ваше завдання – написати або скопіювати і вставити ось ваш пароль, який зазначено під номером 2. Ви його тут записуєте. Після того, як ви записали пароль, ви натискаєте «Увійти». Дивіться, наша задача зареєструватися. Так? Тобто ваш пароль – це не означає, що ви зразу потрапите на олімпіаду. Вас потрібно спочатку зареєструвати, і це вже ви повинні зробити. Я, як вчитель, вас зареєструвала, і
надаю вам ось такі квиточки. А ви вже повинні ці паролі внести сюди і увійти. Що нас чекає далі, коли ми увійшли? Йдемо далі і дивимося. Відкривається наступне вікно. В наступному вікні що нам потрібно зробити? Дивіться, вас запросив учитель Коваленко Ганна Володимирівна приєднатися до класу 5 А. Так? Реєстрація. Перевірте прізвище та ім'я. Ви повинні, дивіться, тут поки що пусто. Чому тут пусто? Тому що я навмисне прибрала прізвище і ім'я, які тут були записані. А коли ви війдете зі своїм паролем в оце вікно, то тут буде записано, уже записано ваше прізвище і ім'я. Вам нічого навіть не потрібно тут вписувати, воно вже буде готове. І ви клікаєте «Далі», натискаєте «Далі». Йдемо далі. Що на нас чекає тут? Дивіться, завершення реєстрації. Для використання всіх можливостей сайту, участь у конкурсах, олімпіадах, навчання на курсах, виконання тестових завдань, необхідно завершити реєстрацію. Вкажіть дані для входу. Дивіться, вам потрібно підготувати завчасно імейл, так? Який ви будете використовувати для майбутнього, на майбутнє, для входу на такий освітній ресурс, як на урок. Тобто ви вводите свій імейл і придумуєте пароль. Наприклад, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Спрацювало, це працює. Можна так собі зробити, записати ваш імейл і ваш пароль саме для сайту на урок. Це створюється для того, щоб зробити вашу власну сторіночку на цьому освітньому порталі. І, можливо, в майбутньому ви іще будете приймати участь в олімпіадах від освітнього проєкту на урок. І також, можливо, ви зацікавитеся іншими тестовими завданнями, конкурсами, олімпіадами і так далі. Після того, як ви написали імейл, пароль, ви натискаєте клавішу «Завершити реєстрацію». Натиснули, переходимо далі. Після цього відкривається ось таке віконечко. Дивіться, олімпіада з англійської мови зареєструвала Коваленко Ганна Володимирівна. Дивіться, це 5 А. Да? Для учнів 9 класу тут буде написано 9 клас. Тобто у кожного учасника свій клас. Хто відвідує 5 клас, у того буде 5. Хто відвідує 9 клас, у того в цьому полі буде зазначено 9 клас. Дивіться, також може вискочити ось таке віконечко. На урок запрошує розрішення на показ повідомлень. Розрішить блокувати. Ви можете обрати будь-який з яких варіантів. Я завжди обираю блокувати. Чому блокувати? Тому що мені не дуже подобається, коли багато-багато вікон спливає у мене в нижньому правому кутку мого монітора, тому я завжди блокую такі вікна. Дивіться, ось таке у вас віконечко вийшло. Що ви робите далі? Ви натискаєте прямо на це зображення. Клікаєте, натискаєте на слова «Олімпіада» з англійської мови. Натиснули, переходимо далі. Так, чомусь у мене, це ми з вами вже робили. Так, ось наступний слайд, той, який нам потрібний. Нас переносить ось таке віконечко. Олімпіада з англійської мови. Ця олімпіада допоможе тобі покращити знання та підготує до подальшого вивчення обраної дисципліни. На тебе чекають цікаві та різноманітні завдання, які розкриють твої здібності. Ви можете оце все почитати. Тут записані терміни з 25 січня по 28 лютого. Тобто, бачите, що строк виконання олімпіади досить такий. Такі строки дуже хороші, так? Тобто можна встигнути зробити все. Але лише одна спроба, двох-трьох спроб не буде. Після того, як ви ознайомилися із цими матеріалами, з цією сторіночкою, що тут для вас написали, ви переходите за посиланням перейти до виконання завдань. Натискаєте на цей червоне поле. І переходимо далі. Відкривається ось таке. Ознайомимося з правилами, перш ніж почати олімпіаду. Продивилися правила, які
важливі. Дивіться, на виконання завдання відводиться 40 хвилин. Потрібно дати відповіді на 15 завдань різних типів складності. Завдання дуже цікаві, яскраві, з малюночками, мені дуже-дуже сподобалися. Далі, тепер обов'язкове поле. Дивіться, ось в цьому квадратику потрібно поставити галочку «Тік». Я ознайомлений з правилами та готовий почати Олімпіаду. Тобто тут обов'язково потрібно поставити галочку, без неї поле «Почати Олімпіаду» буде неактивне. Не пропустіть цей момент, поставте, будь ласка, тут галочку. Натисніть для того, щоб ви ознайомилися з правилами. Ідемо далі. Клікаємо на «Почати Олімпіаду». І по нашому слайду. Дивіться, зараз ми будемо говорити про самі завдання. А саме спочатку ми поговоримо про завдання для учнів 5 класу, а потім про завдання для учнів 9 класу. Завдання перше. Дивіться, ось таке буде дуже-дуже гарне зображення. Тут сніговичок, тут прапорець Британії. Ось такі гарні сторіночки з вашими 15 завданнями. І перше завдання. Дивіться, read the text and answer the questions below. Прочитайте текст і дайте відповіді на питання внизу. Я спеціально закрила для вас текст цього першого завдання, ну, для того, щоб, звичайно, не показувати, яке саме завдання, а лише зорієнтувати вас на ті завдання, формат завдань, який на вас чекає. От, і дивіться, порада, дуже суттєва порада від мене. Будь ласка, не полінуйтесь, витратіть 5 хвилин, 5, 7, 10 хвилин на прочитування тексту. Текст легкий. Легкий, він не складний зовсім, тому не лякайтеся. 5 чи 6 завдань будуть пов'язані саме з цим текстом, тому вам не потрібно буде його перечитувати по 10 разів. Ви прочитали, 1-2 рази прочитали, усвідомили, опрацювали, і потім виконуєте кілька завдань наступних, пов'язаних з цим текстом. Що нас питають? Дивіться. What is Brenda's favorite omelet? Який улюблений омлет Бренди? І у нас є 4 малюнки. Для того, щоб обрати малюнок як правильний варіант, дивіться, отут під малюночком є слово «обрати». І ви повинні натиснути на той варіант, який вам буде здаватися, що він правильний. Після того, як ви обрали варіант, ви клікнули, натиснули, і переходимо до наступного питання. Тобто натискаємо на поле «Наступне питання». Сюди, будь ласка, завершити Олімпіаду, не натискайте, тому що це будуть просто вже кінець вашої роботи, а ми ж виконуємо всі 15 завдань. Тому завершити Олімпіаду не натискаємо, а натискаємо на наступне завдання. Ідемо далі. Дивіться, значить, завдання 5 ви бачите, так? Це значить, що 4 завдання пов'язані саме із текстом. Так, і 5, до речі, теж, і 5 завдання теж поки що із текстом. Що ми тут повинні зробити? Це тут уже ми повинні вибрати, правда чи хиба, чи відповідає тексту, чи ні. Тому звертайте на це увагу, тобто ось такі можуть бути такі завдання, да? Правда чи хиба щодо певного твердження у тексті. Наступне питання і переходимо до 6-го. Так? Зверніть увагу, ось таймер, залишилось часу. Бачите, це таймер, слідкуйте, будь ласка, за часом. Відводиться 40 хвилин, але оскільки тут 40-25, то це говорить про те, що тут трішечки більше, ніж 40 хвилин. Тут може бути навіть 45 хвилин. А теж звернете на це увагу. Ідемо далі. Тут у нас ми бачимо 6-7 питання. Що ми повинні тут, це дуже важливий такий слайд, і поясню чому. Дивіться, в 6-му питанні нас просять find the odd word, знайди зайве слово. І ми дивимося, що тут варіанти відповіді позначені кружечком, так? Ну, звичайно, що самі варіанти закриті. А в 7-му завданні вибори the lines with 3 types of drinks, вибори рядочки з 3 типами напоїв і 3 типами овочів. І тут, зверніть увагу, тут квадратики стоять, так?
Якщо відповідь потрібно позначити у квадратику, це говорить про те, що можна дати два варіанти. Можна навіть і три варіанти дати. Зрозуміли? Тобто це говорить про те, що є множинний вибір. Ми можемо і перший варіант обрати, і другий, і галочки з вибором варіанту залишаться в квадратиках. Якщо по кружечку ви будете натискати, то там тільки крапочки. А якщо квадратики, то там можна кілька варіантів дати відповіді. Оце дуже важливо. Ось такий у нас гарний знак оклику тут стоїть. Зверніть на це увагу. Тому що я, наприклад, не звернула увагу на це і зрозуміла, що вже коли побачила відповіді, що я ж таки не обрала ще один варіант, який можна було б обрати, тому що тут стоять квадратики. Ідемо далі. Восьме-дев'яте завдання. Що тут? Тут уже яскраве кольорове. Дивіться. Подивися на малюнок і обери правильні варіанти. Right options – правильні варіанти. Тут буде питання стосуватися ялинки. Питання буде стосуватися ялиночки. Будьте дуже-дуже уважні, тому що тут нам буде підходити не один варіант відповіді, а саме два варіанти відповіді. Будьте дуже уважні. Що тут нас цікавить в дев'ятому завданні? Ми тут, дивіться, оберіть опцію, яка описує малюнки в порядку, в тому порядку, в якому вони подані. І тут буде чотири слова, але вони в різному порядку, але один варіант такий, щоб підряд слова відповідають, як малюночки зображені. Дивіться, ми не знаємо одного слова з вами. Це слово худі. Худі – це ось такий светр з капюшоном. Худі. Теж нове слово для вас будете знати. Наступне питання, і ми переходимо до наступного слайду. 10-11, 10-11. Що в 10-му? З'єднай музичні інструменти з їхніми малюнками. Дивіться, тут буде 4 музичних інструмента, і ми повинні клікнути «Знайди відповідність», ми повинні відкрити, натиснути на це поле, і у нас буде назва 4 інструментів, і ми повинні обрати ту назву, яка підходить саме тому малюнку, під яким ми цю назву обираємо. Теж будьте уважні. Завдання 11. Знайдіть протилежність до слів. Ось у нас з вами 4 слова. Expensive, exciting, beautiful, easy. Ми ці слова з вами знаємо. Це не важкі слова. А тут ви повинні знайти антоніми, протилежності, opposites. Теж натискаєте на це поле і буде у вас тоді випадаючий список, і ви оберете відповідну протилежність. Зберігаємо відповідь, обов'язково не забуваємо про це натискати, обов'язково зберегти відповідь. Переходимо далі. Тут у нас уже до 15-го завдання ми доходимо, тобто до кінця, по 5-му класу. Так, завдання 13. Так, тут що в нас? Complete the sentences with the suitable endings. Доповни речення suitable, підходящими закінченнями. Тут нам потрібно ціле речення доповнити. Так само натискаємо на галочку, і у нас випадає списочок різних 4 продовжень речень. І ви те речення, яке нам підходить, обираєте саме в це поле. І зберігаємо відповідь. В 14-му завданні what things do you need for camping? Які речі вам потрібно для кемпінгу? Слова, які будуть важкими тут, ми з вами розглянемо на наступному слайді. Дуже важливі слова, тому що ми їх не вчили, але вони стануться вам в нагоді, ми їх зараз швиденько опрацюємо. Завдання 15-те. Поставте речення в правильному порядку, щоб зробити діалог. Почни з цієї фрази. Check out that scarf. Перевірь той шарф. Перетягни, вказавши правильну послідовність. Дивіться, тут в чому складність? В тому, що нам потрібно буде перетягувати мишкою ось ці варіанти. Тобто перший уже стоїть. А от тут буде, дивіться, третій, четвертий, п'ятий. І ваше завдання натиснути лівою кнопочкою миші і потягнути або вгору, і відпустити, або потягнути вниз і відпустити. Тобто вам потрібно перетягувати. Це значить лівою кнопкою миші ми натискаємо на варіант і починаємо його тягнути
тоді, коли ліва кнопочка миші у вас натиснута. Далі, це 15-те завдання. Дивіться, в кінці 15-го завдання ви пишете зберегти відповідь, і потім у вас буде завершити олімпіаду, і буде ось таке віконечко. Закінчити олімпіаду? Ні, так закінчити. Тобто ми натискаємо так, закінчити олімпіаду. Після того, як ми виконали всі 15 завдань, ми закінчуємо олімпіаду, натискаємо на це поле натискаємо. Так, і йдемо далі. Що буде далі? Після 15 завдань, дивіться, як цікаво, ви відразу ж отримуєте кількість балів. Дивіться, вітаємо з завершенням. Ваш особистий результат 81 бал зі 100 балів. Ви виконали завдання за 16 хвилин. Початок виконання тоді-то. Так, нагороди будуть представлені 3 березня або з березня, так, 3 березня. І дивіться, зразу ж ви можете побачити відповіді. Якщо відповідь правильна, вам теж це покажуть. Якщо відповідь неправильна, вам позначить вашу неправильну відповідь і також покаже правильну відповідь. Це дуже-дуже-дуже важливо. Так, далі. Ось теж, дивіться, це нові слова. Для 5 класу вони вам знадобляться. Violin – віолончель, torch – ліхтарик, dairy product – молочні вироби, keyboard – клавіші, fishing rod – вудка для рибальства, для риболовлі, tent – намет, a first aid kit – аптечка для першої допомоги. Наприклад, можемо мати таку аптечку в автомобілі, можемо мати таку аптечку, коли йдемо в похід. First aid kit. Ну і слово a rug – килим. Це найважчі слова, які потрібно знати для того, щоб теж виконати завдання олімпіади. Це була інформація для 5 класу, а тепер трішечки про 9 клас. Шановні учні 9 класу, що чекає на вас? У вас, звичайно, обсяг трішечки більший для тексту, але суть залишається та сама. Тобто кілька завдань ви працюєте з самим текстом. Дивіться, що цікаво. Перший текст у вас буде пов'язаний з рослинами. Baobab, peach plant, bamboo. От цікава рослинка peach plant, я ніколи теж про таку не чула, верніше в текстах не зустрічала такий термін. Але це стосується рослин, які поїдають комах, комахоїдні рослини. От, наприклад, вам фото такої рослини, яка поїдає комах. Дуже цікаво, щоб ви мали на увазі, що таке peach plant. Ну і тут от уже навіть перше завдання для вас є. Да? Тобто обери один з варіантів. Чи бамбук – це дерево, чи не дерево. Да? І потрібно обрати. Знову ж таки, наступне питання. Так? Переходимо далі. Для 9 класу завдання 6-7. Подивимося, що тут. В 6-му завданні. Знайди відповідності, обравши правильний варіант. Тут нам, дивіться, треба визначення обрати. Their definitions – визначення. У нас такі теми серйозні, і навколишнє середовище, і природний світ. Цікаво дуже. Тобто, що таке клімат, що таке trapped, той, який потрапив у пастку, ну і так далі. Тобто тут ви з випадаючого списка теж обираєте собі варіант. Далі, завдання 7. Listen and choose the missing words. Дуже цікаве завдання. Чому? Тому що вам потрібно прослухати дуже коротенький відривочок з кінофільму про Гаррі Поттера в оригіналі. Тобто 56 секунд, буквально 60 секунд. Так? І вам потрібно, слухаючи діалог, почути, отут одне слово, і ось тут одне слово. І ви те, що почули, ви обираєте, але зверніть увагу, що потрібно ж два варіанти натиснути, так? Тобто, оскільки варіанти відповідей дозволяють дати два варіанти, тому що поле – квадратик. Так, ідемо далі. Так, і 12-те завдання, так от для того, щоб трішечки пояснити. Choose the right option – обери правильний варіант. Дивіться, тут у нас буде граматичне ще завдання. Колись Ю в будинку Тоні, його друзі гучну музику. Тобто, дивіться, колись Ю, наприклад, прийшла в будинок Тоні. Тут факт. Це факт. Факти нам, нагадую, дію як факт, в минулому часі пояснює нам така часова форма, як the past simple tense.
А тут його друзі слухали музику. Друзі були в процесі слухання музики. Це говорить про те, що нам треба тривалу дію тут обрати. Тобто ось такі малесенькі вам підказки. І важкі слова, яких ми теж не зустрічали, але вони нам допоможуть 9 класу зрозуміти деякі завдання. Дивіться, ось такий термін – вуглецевий слід, carbon footprint, буде в одному з завдань. Також різновиди джинсів, як сказати, джинси кльош, джинси якісь іще, да, там які тісні джинси, baggy jeans, широкі джинси, torn jeans, рвані джинси від слова tear-torn, рвані джинси, tight jeans, тісні щільні джинси, flat jeans, джинси кльош. Тобто, бачите, ось бувають і такі важкенькі слова. І, шановні учні, запрошую вас долучитися до виконання цікавих олімпіадних завдань з англійської мови. З нетерпінням чекаю бажаючих, щоб прийняти участь. Дякую за увагу. Мої дорогі учні, будь ласка, повідомте мене про вашу згоду на участь в олімпіаді. Сподіваюся, ви знайдете час для виконання завдань. Приєднуйтеся до когорти учнів, які вже погодилися прийняти участь. Буду чекати на ваше